У Кримінальному кодексі це частина першої статті 263. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідством встановлено, що нацгвардієць продавав боєприпаси, підшукуючи покупців через власні зв'язки, зокрема, задокументовано факт збуту понад 200 патронів для нарізної вогнепальної зброї. Інцидент трапився у Радошинському районі Житомирської області.